Ага. Свобулить, понятно? І всі ж крупні, бачите яких? Всі здорові, щоб та здорова, щоб ви, що зараз після вас теж така ще більша. Після гормонів також. На гормонів. Тоді вони без гормонів здорові. Кінолога наколов мені третіх кубіка і все, я сразу, моментально, я ж взагалі... Встаємо, ну встаємо. А ну прошився, що зараз. Ще лучше, да? Так. Вообще. Вообще лучше стало, да? Вот так с каждым разом должно лучше и лучше, лучше. Подходим сюда. Не, лягать не будем. Будем сідати. Підходьте ближче. Сідайте. А лоб сюда вот. Бачите, воно потихеньку буде вас відпускати. А назад ви як будете? Тоже таксі? Я наговорилася з цим. Ви позвоните, він під'їде, так? Так, я позвоню, він під'їде. Бо я подивилася, всі сидять такі. Дядечка, спасибо, місце. Ви від самоліта їхали? Так, від самоліта. Вони там оттуда... У нас такі сухарні хлопці, чи маршрутками, втомплені, що літає, мені кажуть. Це не договорилися, я не думаю. А так ближче набагато сюди. Як так? Ну, від заправки. Мені так показується. Ну, так ближче, ну ви ж на автобусі приїхали. Автобуси ж не на заправці стоять, правильно? Ну, з автобусу вас довіз до больниці. Може, біля заправки мог би встановити. А, ні, там воно не ближче, воно так само. Так само. То вам так показалось. Якщо це от красної заправки, то так само. Якщо от зеленої, що далі, от її ближче тут. А ви ж от красної. От красної, ну ви сказали, от красної. Значить, ну так, щоб не запутати, а він же знає, я бачу губа на все. Ну, він їхав і тут, техобслуживання до машини, ага. От він там здобувався. Ну, от там... Суми знаю вже. Ну, ремонтує там, на яка машина в нього? Якась іномарка. Опель, мабуть. Не знаю. Ну, мабуть, в них ремонтується, просто, може, знає. Если выдержать, что так больно, не? Да, больно. Тут. А вы на колено вычились? Не, я на политике, на театре. На возле Гарвиса там у нас такая, вот сейчас знаменитая поликлиника. Ага. Сестра однієї невропатолог, а чоловік руку не там убитий просто. А вона та пішла ж до сестри в Гарвіс. Роблячима, роблячима.
руками. Які також беруть? Ну а що? Ну а що вони? Вони ж не можуть причину вбирати. Ну, які вже не вчать. Ну, у мене дочка зараз теж вчиться в медакадемії. Ну що? Ну вона буде знати все там хорошо. А вони ж не знають, як воно відбувається. Якщо в мене професор з медакадемії лічилась, погнула в неї коліна, що назад, що вперед, отак десь. Отак зігнав. І так само назад. І ще й отак зігнулися. І оце вона на двох костелях, отак тик, доля секунди, щоб переставити. Тик, доля секунди, щоб переставити. А їй 52 роки. Син її побачив на морі, це ще до війни. Бачиш, що дніпровські номера, жалко йому стало. Каже, вам до нас, але він же не знав, хто вона. Приїжджай. Та що така, у мене колеса погнулись, можете подрихтувати. Начинаємо же ж балакати, а чую, що вона... Ви хто, кажу, вона... Та я ж преподаю в медакадемії, професор. І вона не знає, що з неї проїсходить, вот в чому діло. Ви розумієте? Вона, та й до мене після грипа, такий гріп. Вона ще була сформована і ліва нога, а ліва рука, а ліву сторону затягла. Вона 5 років ще назад з паличкою ходила. А потім вже з двома, і вже болить просто все. Не тільки ноги, і голова, і руки, і плечі. Ну все, все. Так вона тут місяця півтора лічилась. Так що вона навчить, якщо вона не знає, що в неї? Хоча преподаєш хорошо, все чітко, анатомію знає. Тільки воно не так відбувається, як вони вчать. Понятно? Надо причину вбирати. Вона думає, що в неї є от грипа. І що, перестало в неї все боліти. Перестала вона без задержки переставляти. Ноги чуть підтягнулись, але повністю вони не підтягнулись. От хорошо, як воно стягує, тоді легше робити. А як воно гіпермобільне стає, що воно так згинається. Ну, у дітей швидко лічиться, і то не у всіх. А у пожилих типу, можна встановити хоч якось. Якщо вона попала ще раніше тоді, щоб воно ще не сильно погнулося, не розболталося. Руки ложіть. Руки положіть. Голову не надо. Не надо. У мене оцей палець. Це із-за позвоночника. Нагудзовують ці шишки. Болять пальці. Всі мілкі сустави болять із-за цього. Ревматоїдний артрит із-за цього. Ревматоїдне, це автоімунне заболівання. Воно по цій причині. І воно лічиться вручну. Медикаментозно не лічиться. Булима така тут хотіла 46, вона хотіла повіситися, так у неї все боліло. Сиділа на метротрексаті, за що онкобольним дають. І ходила єлі-єлі отак. І дивиться на ту нік, хотіла повіситися. Ні лежать, ні сидіть не давала.